Так, всім доброго ранку. Ми в центрі Коперника, в центрі науки Коперника. І що ж, дивимося, що тут є цікавого. Така цікава куля. Я не готовий зараз це коментувати, бо тому що я не знаю добре всіх дослідів. Спочатку треба почитати. Тому поки що дивіться. Зараз хлопчик вітрячок запустить вітрячок сильніше під дією своєї ваги. Дуже цікаво для дітей, особливо. Так, щось хлопчик регулює повітря. Стенди повністю автономні в центрі Коперника. Кожен, наскільки я зрозумів по інструкції, кожен сам собі планує свій маршрут, свої експерименти. Така собі теорія хаосу в практиці. Повітряний диван. Натискаєш кнопку і тебе на повітрі піднімає догору. Так, ідемо подивимося. Тут нікого немає наразі. Ледь замітно такий циклон. Не знаю, чи видно на камеру, видно дивиться. Якщо тут відкрито, значить, якщо відкрито, значить це безпечно. Ну давайте спробуємо. Написано, що руки пхати можна. Цей стенд демонструє торнадо. Сильніше вже воно не буде. Так, що це є таке цікаве? Ооо! Попрошу, попрошу, попрошу.
Прошу дуже. Фонтан у стеклі. А, бисюка. Давайте спробуємо. Давай. Можливо знайти частоту резонансу. Частота і потужність. Боже. Таке цікаво. Подивимося, як це робить юний дослідник. Так. Так, тут потрібно руки, щоб керувати цим. Тут воно все капає. Напевно, треба дві руки брати. Зараз мені хлопчик допоможе. Не зрозумів я цього експерименту. Може це тут вверху мають бути такі мильні бульбашки? І є трошки бульбашок. Потреба дві руки, потрібна асистент. Знімати одночасно. Електричний поет. Електричний поет виключений. Немає електрики. Та-та-та-та-та-там. Мені би жінку білою-білою. Прив'язав би її к дереву. Так бачу. Дякую Боже, що я не москаль. Це така повітряна гармата. Цілишся, і потім рухається. Де буде така пара. Оригінально. Так, прицілюєшся, заряджаєш гранату і стріляєш в повітря. Перевіримо.
снайперські навики. Маємо. Вогень. По Путіну. Прямо в точку. Так. Охолоджуючий вітер. Шість градусів. Хто вже лишив. Прощай, моя рука. Термінатор. Засохла рука. Я туди голову запхав. Це було цікавіше. Душно. Добре. Це дуже цікаве. Явище таке. Потрібно зробити таку динамічну рівновагу. Якщо воно закрутиться, воно втратить парусність і не буде літати. Нормальний стенд для випробування різного типу матерій. Шовк, наприклад. Давай подивимося, що це за досвід. Так. І сумка. Здається, що цей дослід, цей станд вже добили. Ага, ні, не добили. Працює, папа. Ясно. Ага. Так, тепер зробіть йому стоп.
Так, звільнився, стан такий цікавий. Так, подивимося. Повітряний потік. Струмінь повітря. А, можна перевіряти парусність. Угу. Непогано. Така собі міні-аеродинамічна труба. Я зразу вибрав оптимальний режим, оптимальне січення. Десь у такому режимі воно піднімає до гори. До речі, цікаво навпаки. Ні, навпаки ні, закручує. Ну, цікаво. Так, руку лав. Цікаво, як туди попасти. Напевно, окремо. Лабораторки окремо. Магічно. А може туди ж треба уснути? Magic Light. Ну, от треба було усунути там лапаки. Та ви що? Ой, ну це відчерпало. Ну, тут треба стенди робити брудні бойні. Бо діти, вони не дуже партинують. Але бідач, то ладні. Не знаю. Ой, так, ще робити лесу. А зараз проїхати. Його. Повінчано вже добратися. І так, потім все зробити. Дякую. То є ще це. Ну, це чекай. Це ще то. Ще просто можу. Так. Це все ясно-небесно. Ясно-небесно на шутка. Ясно, ти вибираєш собі різні режими фокусної відстані. Dobra, a jest na szóstce? Przesuń pomarańczową na siódemkę. Siódemka jest na początku, jest. Tak, pomarańczową na samą pozycję. No i na siódemkę. Dobra, a jest... Oj, ciasno. Ciasno. I to już jest. Światło zapal. Lampę A. Poczekaj. Czekaj, jak lampę A, to tam. Widać? Pokaż. Jest. I potem baczę zobrażę. Pokaż jeszcze raz. Aha. Jest. Jest? Czekaj, bo to jest to. Nie. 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 Bez czerwonego było widać. Jest. Jest widać.
Ну, ясно. Треба підібрати певні фокусні відстані для того, щоб спроєктувати зображення. Тут я нічого не бачу. Це рівня шняшка з оптичним ефектом. Так, то що ви можете? Ось таке зображення. Купатку треба вставити. Thank you.
збираємо тараканів в кучу. В кучу збирати. Мала куча. Teraz jestem trzeci. To cynamon był. A trzeci mogę kliknąć? No to dawaj. To weź na odwrót. Twierdzi czy nie pachnie? Pachnie wodą, morzem. Okej, okay, następny. Ja chcę. Ja to ja robię ostatnie. Pachnie czy śmierdzi? Pachnie. Dobrze. Nie, tu, ja, nie, tu trzeba... Nie, po tu, kolei. Po kolei, teraz a, piąte tu się klika i... Śmierdzi? Czy pachnie? Pachnie by kwiatami. No. A nie działa. Dobra. Czy musiałaś tutaj komikami? Excuse me? You do it. Yeah. It's not simple. Thank you. Okay. Idziemy tam. A można spróbować? Chodź, wodę. A gdzie karty się wkłada? Chodź. Co? Chodź tutaj do tunelu, na te. Що це у нас тут таке? Hey, I'm done.
Зрозуміло. Частина дослідів йдуть з карточкою. Значить, потрібна ще карточка. Треба занурюватися сюди в реальному реаліті і пробувати. Це лише перший поверх. Танцем по електриці. Тут можна виробляти енергію. А ну, спробуй. Нажми старт. Ху-ху-ху. Не так тут просто його крутити. Я не тиснув старт. Ага. Хорошо, добре, їде. Тепер воно легше пішло. Крутиш. Ага, заїхав кудись, не туди. Крутиш. Руль. Тепер показую карту, де я їхав. Що за хмари? Доволі тверді і важкі. Вже з них іде дощ. Так, наш робот тупиком. Як нам керувати, я не зрозуміло. Наразі він стоїть. Це забивати голову. Я. Цікаво, чи він звідти вибереться тепер. Давай, скоро про все буде. Thank you.
No. Ja. Ja, to robię. Треба вдягати якісь модні капці. Так, потрібен явно асистент. Це у нас? Наноматеріал, так то що? Угу. Ти дивишся, котрий тримається, котрий ні. Угу. Де більше щеплення? Ну, давай спробуємо. Ставимо всі приблизно на одинакову відстань. І запускаємо. Дивимося, котрий залишиться. Так. О, наш переможець. Потім подивимося. Генератор. Це тільки перший поверх, а тут їх, здається, два чи три. І планетарій. Нанозум. Dzięki tej właściwości nanorurki węglowe są brane pod uwagę jako materiał do budowy projektowanej przez NASA windy kosmicznej. Zwykłej Thank you.
На цьому ми зупиняємо нашу трансляцію і пробуємо отримувати задоволення від цих центрів науки. Дякую всім за увагу.